Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні будемо готувати паляницю на маковея. Так, це в нас цукор. Цукру берете скільки хочете. У мене отаких три кружки молока буде. То склянка, така звичайна гранчана велика склянка. Гарне кисле молоко. Так, цю. Сода. Повну таку столову ложку. Наталю, дай мені оцет. Оцет. Відкрий мені бігу. Тяжко відкручується. Довго хоче. Ось так. І замішуємо тісто. Ось таке, тільки більше нічого не дається. Ось така елементарна паляниця печеться. Ось і випікається в духовці. При температурі, яка у кого? У нас 180 градусів пече духовка. А кому треба 200 стави? Ну, в залежності, в кого як духовка пече. Так, мукою тільки дно посип і все. Тільки по ній по краях стукаєш, вона по всьому посипеться, та мука. От так. На той бік. А я ж думаю, дно вроді завжди в муці. Ну, не з паляниці. Не з паляниці в муці. Під паляницю не маститься пательня, а посипається мукою. Ну, нам ще треба трошки муки зараз. Так. Ось так, пательня посипана мукою, но не мащена. На, Наталочку, мені мішає, мені не поставити. Не хочу. Я ж не спитала. І не цяпайте. Ось так. Розтягуємо на всю пательню і відправимо у духовку. Нам одної пательні хватить, а в кого більша сім'я, можете робити дві. Нас на маковея люблять паляницю з маком. А як я її буду далі готувати, тобі ще покажу. Зараз в духовку спечеться. Ну, а вже як будемо готувати паляницю з маком, тоді я вам покажу. Так, ну, мішаємо паляницю. Паляницю, як пекла, є. А тепер мак. Мак висипаю з пачки. Хто є, як його? В каструльку. Заливаю водою, ставлю варити 5 хвилин кипіт. Тоді воду тут зливаю прополоскою холодною. Трете або в макітрі, або блендером перебиваєте мак.
перець сам, потім з цукром. Цукру багато не даю, бо додаю той мед. Вода переварена, розвела мед, додала сюди той, як його, мак, бо я трохи маку надкидала сюди, ось, а трохи оставила ще раз замішати. Порізала паляницю ось такими кусочками і тепер ось так. От. Дроблю. Вода в мене переварена. До теплої була остуджена, бо щоб мед розтопився. Бо в холодній воді мед паршиво розтоплюється. Надпий, бо я зараз хитну столом і розілієш молоко по всьому столі. Ще брештовки на кружку поставила. Ну, звісно. Не обзивайся, тихо будь. А то всі поймуть, що ти перший будеш їв. І ось так. Мішаємо. Дробимо, замішуємо і смакуємо. Ось така паляниця з маком. Ось. Ще в паляницю сюди, як печете, можна додати мед. Ну, я хотіла, щоб вона була така більш біліша. Ось. І таким чином буде у нас смачно. Зараз надробимо цю миску в паляниці, вимішаємо. Ну, хто хоче, може порізати кусочками. Ну, я не ріжу кусочками. Воно мені смачніше щіпано. Ось так. Так, кого там що тявкає? Мені коло телефона. Нічого не тявка. Щоб мені ще авторка прийшла, що щось там десь пілінкало. Нічого не пілінкало. Ну, дивись. Ось так. І тоді будемо смакувати. Маку скільки я брала? 4 пачечки, я не знаю, там 80 чи 100 грам ті пачечці маку. Ось. Я ото взяла, відварила, він файно набух, і тепер його ми перебив його. І все. Ось так, бачите, як воно вимішується. Ну, зараз подроблю всю ту паляницю, що має бути, і тоді включуся, покажу. Так, ось така в нас вийшла паляниця з маком. Маку багато, я люблю, коли маку багато. Ось, ось так. Ну, на вже, я тобі дам ложечку і попробуй, на. Дуже смачно. Дуже смачно, так що заходьте до мене на паляницю з маком. Всім миру, спокою, затишку, скорішої всім перемоги. Зі святом вас всіх Маковея, мирного неба і міцного здоров'я. Дякую всім, хто мене вітав. Вітаю всіх також. Всім всього самого найлучшого. Хай Бог посилає мирне небо і міцне здоров'я. Гарного всім дня і скорішої нам всім перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.